Одеса Спорт представляє «Про наш спорт». Оперативно та докладно. Вітаємо вболівальників. Зустрілися два одесита. Це не анекдот, це матч прем'єр-ліги в Сімферополі, куди новий головний тренер чорноморця відправився до старого тренера чорноморця. Тренерська дуель Семен Альтман, Роман Григорчук. Перша ліга. Динамо Київ 2, ФК Одеса 0-4. Це не рахунок останнього матчу, а підсумок двох зустрічей команд впродовж чемпіоната. Хокей. Німецькі Догі кращі на турнірі на честь визволення Одеси. Дзюдо. Одеситів прорвало. На чемпіонаті країни Under-15, що пройшов в Одесі, господарі виступили блискуче. Асоціація самбо Одеської області під патронатом Федерації дзюдо Одеської області реалізує програму «Відродження самбо в Одесі». Перша спеціалізована школа самбо та дзюдо. Кращі майстри радянського спорту. Запрошуємо усіх без вікових обмежень. Наша адреса – Палац спорту, зал боротьби. Семен Альтман проти чорноморця. Це завжди цікаво. Особливо, коли його Таврії потрібні очки, щоб відірватися проти конкурентів. У 27-му турі одесити поїхали до Сімферополя. На початку вони намагалися атакувати не пасивніше за господарів. Але потрохи стало зрозуміло, що конкуренція нерівна. Моряки підсіли. Весь перший тайм, який до честі одеситів завершився за сухим рахунком, став бенефісом новоспеченого капітана чорносиніх Дмитра Безотосного. Він особисто нейтралізував загрози Калініченка, Шиндера, Назаренка, Любічича тощо. Хороший удар і Безотосний. Просто фантастично грає Безотосний. Шиндер пробивав. Однак після антракту ніщо і ніхто не завадив кримчанам забити заслужені голи. Красень Шиндер обидва рази відзначився головою після навісів флангів. У першому випадку на нього спрацював справа Бусаїді, а в другому – Франтішек Кубік з лівого. Другий гол став 10-м у Антона Шиндера в сезоні та 750-м у Таврії в чемпіонатах України. Посмотрите интересный повтор вот этого второго забитого мяча. Нам режиссер намекает о том, что мяч попал в руку. О, це, от руки, от руки залетел в ворота. А справді, від руки чи не від руки, чи все-таки в підборіддя мяч влучив? Перемога 2-0 поліпшила турнірну ситуацію команди Семена Альтмана, в якої дійсно складний календар. А чорноморець знову втрачає очки та чекає на більш фартові обставини. Навесні склалася тенденція, що ФК Одеса краще грає на виїзді. Вона не змінилася і останнього туру, в рамках якого городяни з півдня грали на столичному стадіоні «Динамо» проти другої команди «Динамовців». Господарі були добре налаштовані на цю зустріч після нещимної поразки в Одесі в першому колі 0-4. Команди стартували повільно. Проте гості декілька раз вкусили киян. Ревель та Лобен пробили вище воріт. Всередині тайму динамівці перехопили ініціативу, але моментів біля рамки Лавренцова більше не стало. Відзначимо операцію Макаренка-Люлька на 23-й хвилині та потужний удар Морозенка зі штрафного в руки одеського кіпера. Більше запам'яталась груба гра команди з Києва, після чого, зокрема, поле покинув Платунов. На старті другої половини гри «Динамо-2» активізувалася, і один епізод цілком міг завершитися взяттям редутів Олександра Лавренцова. Але в ноги супернику самовіддано вкинувся Любчак. В повітрі запахло смаженим, коли Коваль пробив небезпечніший штрафний з правого краю карного майданчика. Неймовірними діями воротар Одеси витягнув м'яча. На 88-й та 90-й хвилинах кияни ще перевірили нерви Лавренцова. Зокрема, удар на останній хвилині був практично розстрілом в упор, але столичним футболістам не судилося жодного разу переграти Одесу в цьому сезоні. 0-0. З таким рахунком завершилася цілком цікава гра в Києві.
В Одесі добіг кінця традиційний 11-й хокейний міжнародний турнір, присвячений визволенню міста від німецько-фашистських загарбників. До речі, його виграла команда Germany Dogs. Не шукайте у цьому злу іронію долі. Хоча б тому, що німецькі доги цілком складаються з емігрантів з Радянського Союзу, України та Росії, більшість з яких професійно грали у хокей, навіть у Національній хокейній лізі Північної Америки. Фаворитами вважалися ці самі доги, а також підмосковна команда СССКР. Але до фіналу дісталися тільки німці, які у вирішальній зустрічі зіграли з одеською командою «Сонячна долина». Поєдинок виправдав самі сміливі сподівання вболівальників, що заполонили другий поверх Крижинки. Гості відразу заклали камінь фундаменту перемоги, повівши в рахунку 3-1. Але в другому періоді одесити піджали суперника, хоча господарям бракувало вдачі для більшого опору. На табло 2-4. Третій період – найрезультативніший. Гості закинули шайбу двічі, а одесити – тричі. Підсумковий рахунок – 5-6. Каток запустили тільки в январі цього року. І ми 2 роки не катались, тільки 2 місяці, як катаємося на льду, тому тяжело було б боротися. К концу розкатались, і ви бачили останній матч. В общем-то, он был полон ажиотажа, болельщики не скучали, и было много хороших, красивых моментов и голов. Здесь хоккей был очень большого уровня, очень. Почему? Ребята отыгравшие, они все играли в командах мастеров, в НХЛ играли, и сейчас они, наверное, соскучились и выдали его на высшем уровне, такие скорости. Такой прием шайбы, такое понимание игры, это можно увидеть только в профессионалов. Эту игру можно сравнивать с игрой вот некоторых игроков, с игрой просто НХЛовцев, того же Овечкина, того же Козлова. Кращим гравцем змагань став и кращий бомбардир. Це Сергій Гавриленко з Сонячної долини. Воротар номер 1 – Владислав Крилов, німецькі доги. Найкращим захисником визнана Віктора Мишина з СССКР. Форум з дзюдо національного масштабу. Чемпіонат України серед юнаків 98-99 років народження. На 4 татамі Палацу спорту впродовж 2 днів виступали понад 500 майбутніх майстрів славетної боротьби. Хотілося б відмітити, що соревнування проходять саме на європейському рівні. Зв'язано це в першу чергу з організацією, з відеонаблюдінням, яке ведеться з усіх сторон, з 8 відеокамер. На європейських і світових стартах давно уже эта практика существует. Мы в какое-то время, украинское дзюдо в этом отставало, но вот на последнем тренерском совете, который состоялся в декабре 2011 года, мной лично президентом Федерации дзюдо Детской области было выдвинуто предложение о фотофиксации всех без исключения схваток, проходящих на любых чемпионатах Украины. Поэтому крайне приятно, что, как бы, во-первых, мы выступили рационализаторами и, скажем так, активистами этого движения, и, во-вторых, что мы сегодня сумели создать эту программу в Одесском регионе уже на данных соревнованиях. Я думаю, что на сегодняшний день это очень важное событие для Одессы, для Одесской области. Почему? Потому что, естественно, популяризация этого вида спорта, которую мы все, собственно, над чем мы все работаем, проходит в основном вот на таких турнирах. И дети, которые могут и еще к этому времени не зажглись этим видом спорта, зажигаются, наверное, именно на таких турнирах. Продовж 2 днів на одеських татамі нагороди вищого гатунку виборювалися у 18 вагових категоріях. Вже в перший день змагань Одеська область завоювала 7 медалей, з яких 3 золоті. Одеська область пройшла таким тріумфальним шествием по чемпіонату України юноши и девушки до 15 лет. Мы получили 7 медалей, из которых 3 золотой пробы. Это в весовой категории 81 килограмм Нечепорюк Кирилл, до 55 килограмм Федор Федорчук і до 60 кілограм Кирил Кривицький. Тож ми вітаємо Кирила Нечепорука у вазі 81 кілограм, Артура Кривицького 60 кілограм та Федора Федорчука 55 кілограмів із здобуттям чемпіонства. Та взагалі одеситів, які тільки відновлюють дзюдо високого рівня і виховують нове покоління з прекрасним загальнокомандним результатом. Попереду господарів змагань тільки традиційно сильні кияни. За останні 5-6 років дзюдо виросло, звісно. Навіть факт того, що проводиться такие мероприятия. Раньше мы просто не проводили, уже не с кем было проводить, не с кем было соревноваться. Сейчас появились серьезные ребята, очень хорошие, доморощенные такие.
Вот, я думаю, что на следующую Олимпиаду, на Европу, на мир появятся наши люди наконец-то, потому что дзюдо еще не было в истории одесского спорта, дзюдо никогда не получало медали на Олимпиаде. Ну що ж, чемпіонат України Under 15 добіг кінця, а життя в одеському дзюдо триває. Ми чекаємо на перемоги від спортсменів, що вже старше 17 років. На двох надій одеського спорту – Дмитра Атанова та Дмитра Раскіна. В них попереду відповідальний період. Вони участвують сьогодні в відборі на молодежному чемпіонату Європи до 20 років. І от зараз Дмитрий Атанов виїжджає в Санкт-Петербург. Там его будет отбор. Дмитрий Раскин выезжает в Италию, Тревизо город. Вот, мы надеемся, что они приедут с медалями. Это будет только начало, потому что чемпионат Европы будет проходить в Хорватии осенью этого года. Вони приборкали лютих австрійських биків. Їм аплодували Афіни. Тепер вони їдуть до нас. Чвертьфіналіст Ліги Європи. Харківський металіст. 22 квітня. Стадіон Чорноморець. Чорноморець металіст. Морське повітря шкідливе для металу. Хочеш потрапити на суперматч весняної частини сезону? Купуй квитки заздалегідь.